Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовою ідеєю для закуски – це суші-кекси. Це не лише дуже смачно, а й набагато швидше і зручніше для подачі, ніж класичний суші-торт. Якщо ви любите суші, але хочете зробити ще зручніше та цікавіше, то цей рецепт точно вам сподобається. Тож готуємо суші-кекси, які ідеально підходять для святкового столу чи будь-якої зустрічі з друзями. Для початку ми готуємо рис, я обираю круглозернистий, це важливо. Його необхідно добре промити, щоб позбутися зайвого крохмалю. Промитий рис пересипаю у каструльку, бажано, щоб вона була з товстим дном. Отже, 250 г рису я заливаю водою в пропорційному відношенні один до одного. Ставлю на вогонь. І як тільки вода закипить, я зменшую вогонь, перемішую з самого дна, накриваю кришкою і варю, не чіпаючи, 15 хвилин. Якщо у вашій кришці є отвір, як у мене, обов'язково закрийте його шматочком паперового рушничка. Поки рис вариться, готую заправку. Для цього змішую 25 г рисового оцту, 20 г цукру та пів чайної ложки солі. Якщо сіль та цукор не хочуть розчинятись, можна трохи підігріти заправку в мікрохвильовці. Але дивіться уважно, не доводьте до кипіння. Після розчинення заправка має бути прозорою, наче сироп. Після того, як рис проварився 15 хвилин, я вимикаю вогонь і не чіпаю, не знімаючи кришки, даю йому постояти ще 15 хвилин. Тепер, коли рис готовий, додаю підготовлену заправку, добре перемішую та залишаю під кришкою, щоб рис не завітрився. Далі підготуємо начинку. Для начинки нам потрібно 300 г малосольного лосося. Цей я солила сама, кому потрібен рецепт, він вже є на каналі. Тому переходьте, дивіться, лосось виходить дуже-дуже смачний. Отже, я його нарізаю на дрібні кубики, але дуже дрібнити також я не раджу. Якщо так сталося, що ви не любите малосольну рибу, то можна замінити на крабові палички. Але обирайте ті, що розділяються на волокна. Окрім цього, я візьму 100 г свіжого огірка, обріжу його так, щоб не попала центральна частина з насінням. Це треба зробити обов'язково, тому що потім вона може дати зайву вологу для нашої начинки. До речі, шкірку я не знімаю і також нарізаю дрібним кубиком. Все це додаю до риби. Далі беру 3 стебла зеленої цибулі і також дрібно нарізаю, використовуючи лише зелену частину. Після чого додаю до риби з огірком. Всі ці інгредієнти необхідно змішати з 1 столовою ложкою соєвого соусу та 1 столовою ложкою олії. Але орієнтуйтесь на свій смак, і якщо риба у вас солона, соєвий соус краще не додавайте. Ось так швидко готова дуже смачна начинка. Тепер приготуємо масу для сирної шапочки. Для неї на дрібній терці натру 150 г твердого сиру. Сир обирайте на свій смак, але він має бути обов'язково твердий, а не плавлений. До сиру додаю 150 г крем-сиру. Можна використати як готовий, так і приготувати самим. Потім додаю 2 столові ложки майонезу, це приблизно 50-60 г. І 100 г ось такої ікри мойви. Якщо ікра у вас буде ось така підфарбована, то вона додасть не лише смак, а ще й цікавий колір. Якщо хочете, можете додати трохи часнику через прес, так шапочка буде ще ароматнішою, іноді я так роблю. Все змішуємо до однорідної маси і перекладаємо в кондитерський мішечок для зручності. Але якщо мішечка немає, то можна буде все зробити і ложкою. Тепер підготуємо форму для кексів, я злегка змащую її олією за допомогою пензлика.
Використовувати можна ось таку форму, силіконову, а також окремі формочки для мафінів. Для вказаної порції я використаю 5 листів норі, які я розріжу кожен на 4 частини. Ось один такий листочок і буде слугувати нам основою для кексу. Далі беремо наш рис, листочок норі. До речі, зверніть увагу, що зовнішня сторона в нас буде та, що блискуча. Кладу на нього столову ложку рису, це буде приблизно 25 грамів, та опускаю в форму. І щоб рис краще розподілився, я притискаю його скляночкою, попередньо змастивши олією. Таким самим чином формую всі заготовані форми. Далі додаємо начинку, також по столовій ложці, але це вже буде 20 грамів. Зверху викладаємо сирну шапочку з мішечка, у якого попередньо я відрізала кінчик. Для тих, кому важливо, то вага сирної шапочки також приблизно 20 грамів. Потім все відправляю в духовку, розігріту на 180 градусів на 10 хвилин. Все, через 10 хвилин наші суші-кекси готові. Вам може знадобитись трохи більше або трохи менше вказаного часу. Але орієнтуйтесь на те, як розплавиться сир і з'явиться легкий золотистий відтінок. Наші суші-кекси готові і ми можемо прикрасити їх зеленню, кунжутом або соусом теріякі. А також не забудьте додати маринований імбир у вигляді трояндочок. Ось такий смачний оригінальний рецепт, який дуже швидко готується, зручно подавати і точно сподобається всім. Смачного, друзі!